Ця майстерня перетворилася на потужний штаб виготовлення шевронів. Тут десятки майстринь. Грая саме працює над оберегом «Буковинська пташка». Дівчина родом із Луганська і дуже хоче повернутися додому. А тому вірить, що допомагає нашим захисникам боронити рідну землю. Є якісь стандарти, по ним стараємося все зробити правильно, використовуємо тканину, нитки. Затримувались до початку комендантської години, потім бігом-бігом додому. Щоб не перебувати на вулиці. У своїх картинах «Буковинську пташку», як оберіг життя, зобразила й художниця Валентина Гетьман. До Чернівецької області жінка з 11-річним сином приїхала з Нової Каховки на Херсонщині. Наш ворог. 24 лютого ми з сином десь у 12-й годині пішки перейшли ГЕС з велосипедами. Я тоді ще не знала, там дуже було дуже багато техніки військової, танки. Коли побачила, що снайпери за кожним деревом, і вже тоді почали боятися. Коли побачили, що на ГЕС уже триколор, то я кажу, синок, це не наші. Кіт на велосипеді. Ну, я не знаю, скільки часу, але мені здавалося, тут дуже довго ми йшли пішки. Ми з сином виїхали з такого місце, де потім вже убивали людей, які хотіли переїхати ГЕС і взагалі виїхати з Нової Каховки, то я думаю, ну, значить, у Бога є якісь плани на нас. Вони старанно промальовують кожен макет, виставляють необхідні стіпки. А далі ця машина за програмою вишиває потрібний логотип чи малюнок. Власниця майстерні каже, буває, що техніка такого напливу роботи не витримує. Наші машинки налаштовані на те, що ми вишиваємо, допомагаємо, вишиваємо шеврони для військовослужбовців. З тими потужностями, які ми маємо, ми допомагаємо. Ми кожного дня, коли включаємо нашу всю апаратуру, всі наші машинки, бо вони мають властивість ламатися, то ми їх гладимо, ми кажемо, ти хороша. Ти хороша дівчинка, ти маєш сьогодні гарно нам відпрацювати. Майже кожна з майстринь, яка згодом повертається до рідного міста чи села, на згадку про другий дім беруть із собою вишиті сорочки, рушники, скатертини, ляльки, мотанки. Багатьом до душі саме ось ця Стефанія. Її пані Одарка виготовила за одну ніч. Мистецькі роботи, створені під час війни, незабаром тут планують представити на творчій виставці. З Україною в серці з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».